Доброго дня. Наша історія почалася 24 лютого. Як і вся країна, ми прокинулися від гучних вибухів. Було дуже страшно, було незрозуміло, що відбувається навкруги. Одне ми зрозуміли через пару годин, що це війна. Нас обстрілювали регулярно. Найстрашніше, що було, це ворожа авіація. Коли вони з авіації скидували самолітів, скидували свої авіабомби просто по мирним районам, по мирним кварталам, по будинкам мирних граждан, це було найстрашніше, було прийнято рішення виїжджати, вивозити дитину. Школи не було, нічого не було. Наразі ми переїхали в Сумську область, дитина пішла в школу. От я зараз в пошуках роботи, бо свою роботу я втратила. Повернутися додому ми ще не можемо. Наше селище було в окупації, воно вже деокуповано, але там іще йдуть бої щоденні. Ворог ще тероризує, продовжує тероризувати людей. Ми просимо вас допомогти нам, підтримати нас. Ми будемо вдячні за будь-яку допомогу. Тому що дуже складно і заплатити за оренду житла, і купити ті ж самі продукти. І ну, навіть піти в аптеку, так, сезонні, якісь ліки проти простуди, це дуже великі для мене. Лічно для мене це дуже великі суми. Поэтому ми просимо вас, будемо вдячні вам за будь-яку допомогу, підтрим, за підтримку.